Від екології водної до екології зелених насаджень з серпня минулого року представниця міжрегіонального бюро екологічного захисту Василина Нікульнікова веде боротьбу за збереження дерев у парку Гданцівський. Наразі там під кураторством нардепа від БПП Костянтина Усова триває реконструкція. Сьогодні Василина Нікульнікова в гостях у нашої студії. Пані Василино, вітаємо. Давайте буквально коротко для глядачів нагадаємо, які, власне, претензії до тих, хто веде реконструкцію, з вашого боку, можливо, з боку організації, яку представляєте. Самовільне зайняття земельної ділянки, заволодіння ґрунтовим покривом водних, земель водного фонду, звичайно, незаконна рубка дерев і самовільне будівництво. Це все є протиправними діями, які містять ознаки правопорушення, передбачено Кримінальним кодексом України. Ми, якщо говоримо про дерева, скільки зрубали, скільки було, є різні версії, знімали із коптера, бачили відеокартинку, але чи відомо, чи хтось може назвати цифру, от скільки було, скільки зрубано, є такі можливості, скажімо так? Можливості такі є, але, на превеликий жаль, сьогодні про це говорити зарано. Оскільки в 1961-1972 році проводилася інвентаризація цих зелених насаджень, встановлювалася їх кількість, їх було біля 20 тисяч. У 2014 році Національна академія наук теж виконала науково-дослідну роботу і провела інвентаризацію всіх зелених насаджень. Зараз якраз Національна академія наук прийняла до розгляду наше звернення і намагається вирішити питання, співставити, що було, що є і які збитки нанесені, яких дерев тепер не вистачає. Ну, виходячи з технічного завдання, яке ставилося замовником цієї реконструкції, дозволялося провести омолодження тисячі дерев з поваленням стволів. Є конкретні цифри, на які є конкретні дозволи. Да, і дерева мали не перевищувати 32 сантиметри в діаметрі. Але, на превеликий жаль, наскільки мені відомо, то вироблено дерев до припинення росту понад 2 тисячі, і всі дерева, на превеликий жаль, вікові і діаметром від 50 і вище сантиметрів у діаметрі. Ви, звісно, як фаховий спеціаліст говорите про екологічну цінність і говорили не раз з вами. А якщо з боку, от, яка ринкова цінність зрубаного матеріалу, відомо про це? Скільки можна коштів заробити на цьому? Чи це вигідна справа взагалі? Звичайно, дуже вигідна справа, оскільки реконструкція парку коштує державі і нам з вами, територіальній громаді, 38 мільйонів. Звичайно, всі ці 38 мільйонів не використовуються на проведення будівельних робіт, вони вимиваються для того, щоб збагатити тих, хто ініціював дану реконструкцію. І за рахунок тих дерев, які знесли, які вирубали, якраз і виконуються ці будівельні роботи, компенсується заробітна плата, я так припускаю. Оскільки навіть ті ж альтанки, які привозяться, завозяться на територію, встановлюються, я не думаю, що вони замовлені за ті кошти, які виділялися з держави. В соцмережах гуляє велика кількість інформації про відмивання цих коштів. І, звичайно, мільйон євро витратити на реконструкцію одного парку – пам'ятка природи – це завеликі кошти. Ви щойно повернулися зі столиці. У цій справі були у декількох інстанціях, у яких саме, з чим були, що відповідали вам? Дуже дякую вам за таке влучне запитання. Так, у Кривому Розі Криволіський відділ поліції розпочав розслідування знищення парку, заволодіння ґрунтовим покривом земель водного фонду. Але, на превеликий жаль, ініціатором даного проекту є народний депутат. І сума, предмет злочинного посягання становить 38 мільйонів, оскільки і предмет, і суб'єкт даного правопорушення є підслідністю Національного антикорупційного бюро, то, звичайно, я звернулася до Національного антикорупційного бюро, щоб можна було ініціювати розслідування. Подали певні документи. Заяву з доказами, з матеріалами, і детективи зараз розглядають цю заяву. Маємо завтра надію отримати повідомлення про початок кримінального правопорушення. Сподіваюся, що конфлікти інтересів між Генеральним прокурором і подіями, які відбуваються в місті Кривому Розі, не стануть на заваді прийняті законного рішення. Опинилися у центрі конфлікту з так званими тітушками під час візиту, так, до парку, і подавали заяви до правоохоронних органів. Чи відомо вам щось про хід розслідування? Так, на минулому тижні кримінальне провадження повернуто з Дніпропетровської обласної прокуратури. Надано ряд вказівок. На сьогоднішній день вже проведено допит журналістів, деяких двічі викликали, збираються докази. Маємо надію, що і в даному кримінальному провадженні буде встановлено справедливу
об'єктивну істину. Чи можливо, останнє запитання, можливо, вам особисто були надіслані якісь документи, можливо, від підрядника обіцяв громадськості надати публічно, у публічній площині, але ну, у Фейсбук ми не знайшли нічого опублікованого, можливо, з вами якось спілкували, контактували, були підрядна організація, ні, не спілкувалася, але я зв'язалася з суб'єктами владних повноважень, які ініціювали і фінансували даний захід будівництва, і отримала, звісно, пропозицію заплатити 832 гривні за те, щоб мені надали доступ до публічної інформації. А саме до проєкту, проєктно-кошторисної документації, журналу технічного нагляду, авторського нагляду. Вам як фізичній особі чи юридичній? Мені як фізичній особі, як представнику громадської організації. Так от, запит депутата Усова на фінансування даного заходу від 24 лютого мені коштуватиме 832 гривні. Можливо, варто скинутися громадою все ж таки, аби Я думаю, що я подолаю ці зобов'язання, покладені на мене, але дуже прикро, що Державний фонд регіонального розвитку нібито фінансує даний об'єкт, але отримати доступ не через сайт, ні прямого доступу через суб'єктів владних повноважень, без, знову ж таки, сплати державі якогось мита, збору, я не маю можливості. Але я отримую і обов'язково поділюся, і виставлю на публічний розсуд. Будемо слідкувати разом за розвитком ситуації. Дякую.